7.45. До вашої уваги головні факти на цю мить. Вітаю вас. За два дні у зоні АТО має розпочатися так зване хлібне перемир'я. Про це в Мінську домовилася тристороння контактна група. Таким чином підтримали звернення аграріїв, яким необхідно прибрати врожай. Наша делегація, яку очолює другий президент України Леонід Кучма, вкотре нагадала, прогресу не буде, доки Росія не виведе військ із нашої території та не поверне контролю над кордоном. У Мінську засудили обстріл патруля ОБСЄ в Ясинуваті. Україна закликала Росію вплинути на своїх маріонеток, яким зійшло з рук вбивство спостерігача у квітні. Єдина непогана новина для родичів полонених. Хоч дати обміну у форматі «всіх на всіх» не називають, та спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік запевнив, процес верифікації на фінальній стадії. Були проведені допомогні опроси свободного волеизъявления лиц, які після освобождения хотіли б залишитися на території, де вони знаходились в час заключення. У зоні АТО за минулу добу двоє українських військових поранені. Бойовики 35 разів відкривали вогонь, гатять із забороненої Мінськими угодами зброї. Із гранатометів і стрілецької зброї поливали наші опорні пункти у районі Водяного, Гнутового, Талаківки, Мар'їнки та Красногорівки. Із потужних танкових гармат атакували поблизу Кам'янки та Опитного, Гарячі і у районі Пісків. На Луганському напрямку тривають обстріли неподалік Кримського, Новозванівки та Станиці Луганської. Вони з кожним днем все більше і більше прицілюються. Якщо нам на перші дні сиділи, вони пролітали метрів 20-30 головою, то зараз дуже близько б'ють. Стріляють по нас з великокаліберних кулеметів, АГСів, ДШК. Також наші позиції поблизу Катеринівки або на Олександрівці обстрілюються з мінометів 82-го і 120-го калібру. Щонайменше одна людина загинула через тропічний шторм Сінді, який вирує на півдні США. Жертва – хлопчик, він помер від поранень уламками, які стихія викинула з моря. Шторм Сінді пронісся ще чотирма штатами – Луїзіаною, Місісіпі, Техасом і Флоридою. Нині прямує до Арканзасу, Теннесі та Огайо. Місцева влада закликає жителів бути обачними. Шторм несе рясні зливи, потужний вітер. Він уже завдав чималих руйнувань, деякі райони знеструмлені. Рейтинг найдорожчих для проживання іноземців міст світу оприлюднила компанія Mercer Human Research Consulting. Київ у списку 163-й. На першому місці столиця Анголи – Луанда. Вона посунула торішнього рекордсмена Гонконг на другу позицію. На третій – Токіо. Замикають першу п'ятірку Цюріх і Сінгапур. Нью-Йорк на 9-му місці, Лондон – 30-й, Париж – 62-й, Москва – на 14-й позиції, Мінськ – на 200-й. Всього у списку 209 міст, найдешевший – Туніс. Рейтинг склали за цінами на оренду житла, продукти, одяг, транспорт і розваги. Україна перемогла у Каннах із роликом про трагедію Бабиного Яру. Бронзову нагороду на фестивалі реклами «Каннські лави» здобув український кризовий медіа-центр. Для нашої країни така висока відзнака перша, хоча фестивалю вже 64 роки. Автори ролика вважають, це прорив для української реклами і піару, адже «Каннські лави» – найавторитетніший у світі профільний фестиваль. Кія показала новий компактний кросовер «Стонік». Цільова аудиторія цього авто – активна молодь, тому на вибір широка гама кольорів кузова. Усередині все традиційно, сучасні системи активної та пасивної безпеки, а також великий мультимедійний монітор. На вибір пропонують машини із переднім та повним приводом. Найменший трициліндровий однолітровий двигун видає аж 120 кінських сил. Заряджена версія матиме 140 коней. У продаж в Європі нові Kia Stonic надійдуть восени. Орієнтовна вартість від 17 тисяч євро. На цьому все. Більше фактів вже о 8.45. Тоді зустрінемось. Ну а зараз на СТВ Спорт із В'ячеславом Цимбалюком. Не пропустіть. Час спорту на телеканалі СІТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Колишній головний тренер клубу «Динамо» Київ Сергій Ребров недовго пробув без роботи. Відтепер Ребров очолюватиме один із найсильніших клубів Саудівської Аравії – «Аль-Ахлі». Контракт українського фахівця з торішнім чемпіоном країни розрахований на 2 роки. За інформацією місцевої преси, зарплатня Реброва становитиме 2,5 мільйони євро за сезон. У нинішньому сезоні «Аль-Ахлі» посів друге місце в чемпіонаті країни та пробився до чвертьфіналу Азійської ліги чемпіонів.
чемпіонів, де продовжить виступи у серпні. На посаді головного тренера Ляхлі Сергій Ребров замінив швейцарця Крістіана Гросса. Окрім нього, в різні часи аравійський клуб очолювали, зокрема, відомі бразильці Діді, Теле Сантана та Луїш Феліпе Сколарі. Роналду і Португалія перемогли Росію. Навіть набридлі чутки про перехід Криштіану до МЮ та підозри у несплаті податків не впливають на гру найкращого футболіста світу. Єдина неприємність для красунчика – у нього тепер явно поменше фанатів у Росії. Саме лідер португальців на 8-й хвилині віддячив Кудряшову за наданий простір і змусив Акінфєєва упіймати замість м'яча повітря 1-0. Трохи згодом Роналду хотів добити голкіпера росіян знущальницьким ударом між ніг, але тут реакція Акінфєєва врятувала. Як і у випадку з пострілом Сілви вже у другому таймі. Натомість господарі так і не спромоглися, бодай, поцілити у рамку Португалії. Єдиний шанс зрівняти рахунок росіяни мали на доданих хвилинах, однак Джикія пробив вище воріт. В іншому матчі Мексика хоч і пропустила першою, та все ж подужала Нову Зеландію 2-1. Таким чином Португалія та Мексика очолили групу А, Росія опустилася на третє місце. І в останньому турі групового етапу проти Мексики господарям потрібна лише перемога, тоді як ацтеків влаштує і нічия. Португалія в матчі проти аутсайдера Нової Зеландії швидше за все спокійно оформить вихід у плей-офф. А сьогодні на Кубку Конфедерації зіграють лідери групи Б – Німеччина та Чилі. В дуелі чинних чемпіонів світу та найкращої збірної Південної Америки футбольні фахівці прогнозують незначну перевагу німців. Ймовірність перемоги команди Льова – 38% проти 33% в чилійців. Шанси на нічию – 29%. Спонсор передачі «Парі-матч» грають вони, виграєте ви. Рідні стіни таки допомагають. Одразу шестеро українських боксерів вийшли до півфіналу домашнього чемпіонату Європи, який проходить у Харкові. Вихованець Запорізької школи боксу Дмитро Замотаєв при роздільному рішенні суддів зумів виграти у представника Ізраїлю Давида Алавердіана в категорії до 52 кілограмів. У категорії до 56 кіло срібний призер чемпіонату Європи 2013. Одесит Микола Буценко був сильнішим за шотландця Лі Макгрегора. Олександр Хижняк у вазі до 75 кілограмів. У дружному протистоянні приміг росіянина Петра Хамукова, а у суперважкій вазі українець Віктор Вихрист здолав дворазового призера чемпіонатів Європи румуна Міхая Ністора. Потужних суперників у чвертьфіналі перемогли також Євген Барабанов та Юрій Шестак. Перший був сильнішим за чемпіона європейських ігор у Баку азербайджанця Парвіза Багірова, а Шестак здолав срібного призера Олімпіади в Ріо француза Софіана Уміа. Півфінальні поєдинки відбудуться завтра. Ну, могу оценить, соперник был очень тяжелый, очень техничный. Ну, финалист Олимпийских игр, что тут еще сказать. Настоим долго на победу и только на золото. 5 історичних фактів, що українці та росіяни ніколи не були братами, дивіться вже за кілька хвилин у програмі «Ранок у місті». Не перемикайте.